чуєте? Мотив колисковий. Хтось співає її жіночим голосом. Чуєте? Так. Саме з цієї колискової і почалася моя надзвичайна пригода. Бачите, в ліжечку це я маленький, а це моя мама. Щовечора вона співала якусь дивовижну колискову. Ой, баю, баю, не лягай на краю, прийде сіренький вовчок, та й ухопить за бочок. І мама думала, що я вже сплю. Дивіться, зараз вона поправить мені ковдру. Поцілує. Скаже на добраніч. На добраніч. І піде. Час думаю про Вовчка. Де він? А, напевно, що він ховається під ліжком. Якщо я поворухнуся або встану, він схопить мене за ноги. А якщо я відкрию очі, то побачу, що він дивиться на мене у вікно. Ой. І тому я весь час лежав з заплющеними очима. Здається, всю ніч лежав. Але цього разу мені набридло боятися. Я подумав, що хочу зустрітися з цим Вовчком. Я раптом зрозумів, що не сплю, тому що чекаю на нього. І тут я заплющив очі. Хто тут? Вовчику, це ти? Вовчику, ти де? Я ж не сплю, Вовчику. Привіт. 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 Страшно? Ні. Зовсім не страшно. Зовсім не страшно. Ой. А я б злякався. А я б не злякався. А я б злякався. А я б не злякався. А я злякався, а злякався. А навіщо? О. Що боятися? О. А навіщо боятися? Ой, тому що ніч, а вночі повинні всі боятися. А мама казала, що вночі всі повинні спати. Ой, правильно спати, щоб не боятися. Але спати – це так нудно. А боятися куди цікавіше. Ось пробуй, налякай мене. Давай, давай, давай. Ну, зрозумів, як треба боятися. Зрозумів. А зараз давай так. Я тебе лякаю, а ти боїшся. Добре. Давай, зараз. Давай. Так, а як же ж куди? О, є, так. А.
Ти де? Ей! Ну де я тебе питаю? Я тут! Опа! О! У! Що? У? Бійся мене! А, таке, боюся! Ой, боюся, боюся, боюся! Ой! Ти якось неправильно боїшся! Ой! Ну, вибач мене! Я вже не можу тебе боятися! Ну? Чому? Ну, тому що я на тебе чекав. А навіщо боятися того, кого чекаєш? А? Ти мене чекав? Так. Ой! Ти мене чекав! Ну, звичайно, тому я і не спав. Ой, ну чому ж ти мені одразу не сказав, що ти мене чекав? Ти мене чекав, а я, ось він, і з'явився. І ти повинен радіти. Давай радій. А, так я радію. Радій. Радію. Ура! А, що? Ти якось невесело радієш. А. Слухай, спочатку треба стрибати. Стрибати. А потім плескати в долоні. Плескати. А потім вже кричати ура, ось так. Ура! Зрозумів? Ага. Радій. А. Ну невесело радієш. Я радію. Ой, а ти мене будеш кусати? Що? Кусати? Ага. Навіщо? Ну як навіщо? Я ж не сплю. А мама казала, якщо не спати, то вовчок вкусить за бочок. А я ж не сплю. Ой, мама! Мама, це ти, мама! Мами завжди так говорять, щоб діти швидше засинали. Ось так. Ага. Зараз я ось так. Ця. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ням-ням-ням-ням-ням. А якщо хто не спить? Тоді приходжу я. Але не спати за компанію і не кусатися, а гратися, щоб було веселіше. Слухай, а давай пограємось. Будемо грати. Грати у хованки! Я куди-небудь от туди сховаюсь, що ти? Ага, а ти мене шукай. Ага. Добре, давай. Добре. Слухай. А. Тільки ж ти не підглядай. Ні. Давай. Ага. Так, куди ж заховати? Ні, не можна. Ні. О, зараз. Прийде сіренький мачок. І вкусить за бачок. Зараз. Ну, все, шукай. Баю, не лягай на краю. Зараз з'явиться вовчок. Я тебе знайшов. Знайшов. Ну, як ти мене так швидко знайшов? Ага, знайшов. Ну, добре, знайшов. Слухай, а зараз давай. Я буду ховатися. Так. А я тебе буду шукати. Давай. Добре, давай. Я починаю. Починай. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять горобчиків летять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Йду четвертого шукати. Ти де? Де ти? Ей, немає. На чому стоїш? Ой. На камені. А що п'єш? Я вас. А ну, злови нас. А ти де? Де? Ну де ж ти? Ага. Давай. А я тебе зараз розтягну. А я заховався, ти мене бачиш. А ось так. А ну стій, кажу тобі, де ж ти? Ой. Ти де? Ти де? Ей! Де ти? Я тут, на дверях. Ой. Фу. Фу.
Я втомився тебе шукати. А я хочу ще пограти. Хочу. У що? Ну, що-небудь цікаве. Цікаве? А? Цікаве. А якщо... Ну, ні. О, ну? Давай пограємо за... Ні. Даже ні. О! Ой. Правильно. А давай я покажу тобі космос. Давай, іди сюди, іди до мене сідай. Космос, вкривайся ковдрою, давай, швиденько. Ось так. А що таке? Космос. Космос. Це таке дуже чудове місце. З планетами і зірками. І коли тобі не спиться, ти обов'язково повинен там побувати. А навіщо? Ну, тому що там вночі дуже гарно. Вночі? Ага, вночі. Найдивовижніше те, що в космосі завжди ніч. Як завжди ніч? А день? День? Ага. День у космосі поглинають зірки. Тому вони таки сяють на вечірньому небі. А хіба зіркам можна таке виробляти? О, у космосі можна все. Навіть літати. Так, а ще в космосі можна зблизька побачити золотий місяць. А це що? Що? Це така дуже величезна штука, якої не можна торкнутися з твоєї кімнати. Ага. А ще коли місяць наповнюється золотом, ай-яй-яй-яй, він дарує приємні сни. А тільки спочатку до нього треба торкнутися. Торкнутися. А мені не можна. Чому? Мені мама не дозволить. Що? Мама? Ага. А що мама? Мама спить. І навіть не помітить, що ти пішов на хвилинку. А коли мама прокинеться, ти вже будеш вдома. А він дуже гарний. Цей... Золотий місяць. О, настільки, що хоч хто б, хоч один раз побував у космосі, повинен його побачити. Ага, слухай, тільки тримайся міцніше. Давай, ну не бійся, давай. Ну, давай. Молодець. Раз, два, три! Хлопчику, так це і є космос! Так, це він! А де ж золотий місяць? Зачекай трішечки! Зараз він з'явиться! Але ж коли він з'явиться, я хочу його побачити, хочу, щоб було гарно! А тобі хіба зараз не гарно? Це неймовірно!
Але вони такі самотні. Планети. Вони зовсім! Зовсім не самотні! Поглянь! Скільки супутників довкола! Ми їх просто не бачимо. Так-так! Але... Не бачимо! Але де ж золотий місяць, хлопчику? Ти обіцяв мені, вовченятко! Зачекай! Зачекай, трішечки! Зараз почнеться! Дивись! Як гарно! Хлопчику! Ой! Як гарно! Але це ще не все! Чуєш? Ой. Яка... Вовчику, яка краса! Це просто фантастично! Ай! Слухай, а полетіли грати у космічного квача! Полетіли грати! Вовчику, ти знаєш, я ніколи не міг подумати, що не спати може бути так гарно і весело. А я ж тобі казав. Вовчику, а ти знаєш, одного разу я пішки прийшов в океан. Цілий океан? Так, він щовесни з'являвся коло нашого будинку. Він завжди приходить із дощем і снігом. І залишається. І, здається, це я його кличу. І він завжди до мене приходить. Правда, мама чомусь свариться. Свариться? А ще одного разу я з'їв цілого слона. Цілого слона? Так. Ну, не цілого, а половинку, бо інша половинка розсипалася. Чому? А тому що слон був піщаний. А ще одного разу я зробив величезну ракету, яка пробила землю наскрізь. Ого! І я потрапив до іншої країни. В яку країну? Ну, до Африки. До Африки? Так, вовченятко. Ти знаєш, я тепер зовсім не буду спати. Зовсім? Ага. Не спати не можна. Чому? Якщо не спати, то як же ти будеш бачити сни? Так я не буду дивитися сни. Я буду дивитися на золотий місяць. Якщо не спати і не бачити сни, то і золотий місяць до тебе не зійде. Він тобі буде не потрібен. Вовчику, то виходить все ж таки треба спати? Так, трішечки, але треба. Ну, добре, я посплю трішечку, добре? Добре, давай, лягай. Я хвилинку. Хвилинку, лягай. Хвилинку, лягай. Ля-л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 я
правда.
Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Звичайно, хтось із вас може сказати, що я і вовчення, і золотий місяць вигадав. Не знаю, можливо. Але звідки взялася ця маленька планета, яку я вранці знайшов на своєму ліжечку? Ну, звичайно, звичайно, його поклав вовчення, щоб я пам'ятав. І не забував. І я пам'ятав, і не забував, і ця планета досі знаходиться у мене. І зберігається вона в моїй таємній коробочці таємних природ. І нагадує мені про ту дивовижну ніч, коли я по-справжньому літав. Вовчику! Ей! Одного раз лядішки прийшов окал! Так, я пам'ятаю! А ще одного раз я з'їв цілого слона! Ей! Ти казав, що половинку! Ну так, ще більше розсипалося, а ще я зробив величезну ракету! І ще куди ж ти потрапив? А, я потрапив до іншої країни, до Африки! До Африки! Слухай, слухай! А що було далі? Ну, що ж було далі? Вранці я прокинувся у своєму ліжечку. Не було ні золотого місяця, ні вовченяти, і хоч у віконце радісно світило сонечко, мені стало чомусь сумно. Напевно, тому що я перестав вірити вовченя і швидко засинав про те, які мені снилися сни. Дивовижні, надзвичайні сни. І ви, друзі, якщо дехто з вас вночі не буде спати і до вас з'явиться вовчення, не лякайтеся, а передавайте привіт від мене, вже дорослого хлопчика. Добре? Але потім обов'язково засинайте. І нехай вам сняться тільки гарні, добрі, чудесні сни. До побачення. Гарного вам дня і спокійної ночі. Казкової ночі.